Вітаю глядачів телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Щоденник здоров'я». Гість нашої програми Ірина Добружанська, лікар-отоларинголог медичного центру «Діамат». Говоримо сьогодні з нею про захворювання носа і приносових пазух у дорослих. Вітаю вас. Вітаю вас. Тема цікава, тема актуальна, тож сьогодні будемо більше розбиратися в ній. І перше питання, розкажіть про найпоширеніші захворювання носа і пазух, зокрема. Доброго ранку ще раз. Дійсно, сьогодні я хотіла трошечки поговорити з глядачами про захворювання носа і приносових пазух у дорослих. Найчастіше, особливо в цей період, осінньо-зимній, у дорослих є запалення слизової носа і запалення слизової приносових пазух. Це гострі риніти, це нежить. Це гострі риносинусити і це запалення приносових пазух. Якщо говорити про приносові пазухи, чому вони так називаються, от приносові пазухи? І чому ми завжди пов'язуємо захворювання носа і пазух разом? Тому що абсолютно всі пазухи, а їх є у нас 8, тобто з кожного боку по 4, абсолютно всі пазухи відкриваються в порожнину носа. Тобто відтік кожної пазухи відбувається в порожнину носа, тому вони називаються приносові. Пазуха, яка розташована в лобній кісті, називається лобна або лобова пазуха. Пазуха, яка розташована в верхньощелеповій кісті, називається верхньощелепна. В народі її називають гайморова, гайморит. Да? Пазуха, яка розташована в решіткових лабіринтах, називається решіткова і називається етмоїдіт, тобто запалення цієї пазухи називається етмоїдіт. Тобто запалення кожної пазухи має назву, як називається пазуха. Лобної – фронтит, бо фронтальна, гайморової – гайморит або верхньощелеповий синоїд, етмоїдальної – етмоїдит. І є ще одна пазуха, яка розташована в товщі сфеноїдальної пазухи, називається сфеноїдальна, і вона вже розташована в порожнині черепа, тобто ближче до мозку. От такі в нас є по 4 з кожного боку, а всього 8 пазух, і всі вони відкриваються в порожнину носа. А оскільки вони відкриваються в порожнину носа, відтік відбувається в порожнину носа, то все, що відбувається в носі погано, відображається на пазухах. Тому, коли ми говоримо про запалення цих органів, ми невід'ємно говоримо і про ніс, і про приносові пазухи. Чи часто взагалі зустрічаються захворювання носа і приносових пазух у дорослих, зокрема? Ну, звичайно, це найчастіше захворювання, яке є у дорослих. І в першу чергу воно пов'язано з тим, що це є наслідок вірусних інфекцій, наслідок застуди, наслідок грипу, наслідок таких захворювань, як кір, скарлатина. От, тому це якби вже після цих захворювань можуть розвиватися риносинусити, може розвиватися запалення цих пазух. Для того, щоб трошечки краще зрозуміти взагалі, як це відбувається, я би хотіла сказати про те, що ніс, носова порожнина – це один із самих важливих органів для людини, тому що він забезпечує саму важливу функцію – це дихання. Уявіть собі, що людина не дихає. Це просто уявити неможливо. А дихає вона через ніс. І тому саме фізіологічне і саме правильне – це дихання через ніс. Коли виникає певна патологія в порожнині носа, викривлення носової переділки, наявність поліпів, набряк слизової оболонки, то тоді, звичайно, ніс не дихає. І людина починає дихати ротом. А це вже відображається на іншому. З'являється запалення нижніх дихальних шляхів, тому що дихає через рот. Надзвичайно важливо дихання через ніс, я це ще раз повторю, це є абсолютно фізіологічно правильне дихання. І оскільки ми вдихаємо повітря, а воно буває різне, то порожнина носа, її слизова і все, що є в слизовій порожнині, забезпечує очищення, зволоження і знезараження. Тобто повітря потрапляє навіть в таку зимню погоду, воно потрапляє холодним, але уже в нижні шляхи, в порожнину пазух, воно потрапляє зволоженим, теплим і знезараженим. Проводилися дослідження, що якщо потрапляє повітря, скільки в ньому є бактерій і вірусів,
і в нижніх дихальних шляхах, скільки там є бактерій і вірусів. І от дослідження доказало, що порядку 80% цих бактерій і вірусів уже в нижніх дихальних шляхах немає. Тобто, наскільки система порожнини носа займається цим знезараженням. Фільтрує. Да, фільтрує це все. От, тому дихальна основна. Слідуюча функція – це захисна. Тобто все, що потрапляє в ніс, пилок, якісь дрібні речовини, алергени, все ніс хоче вичхнути, да? Все слизова хоче звідти забрати. Тому це така захисна чхання, виділення великої кількості слизу для того, щоб все, що є непотрібно, виділити з носа. Слідуюча сама важлива функція – це нюхова. Нюхова функція є специфічний нюховий епітелій, він розташований в верхніх відділах порожнини носа. І ви знаєте, є навіть професії, які пов'язані з нюхом. Да? Парфюмери, певні дегустатори, сомельє – це люди, які мають мати винятковий нюх. От. І тому один із перших навіть симптомів розвитку синоїту або грипозного риніту – коли це втрата нюху. От. Ну, крім того, ми ще і нюхом їжу розпізнаємо, правда? І так далі. Тому саме важлива ще функція – це нюх. Ну і, звичайно, резонаторна функція. Тобто порожнина носа, пазухи, вони всі заповнені повітрям, вони створюють такий резонанс, тобто тембр голосу. У кожної людини є він різний, він залежить так само від анатомічної будови пазух і від анатомічної будови порожнини носа. От, тому це все дуже пов'язано і важливе для пацієнта. Тому сьогодні ці риніти, ці риносинусити, гайморити, які розвиваються, вони, звичайно, приводять до втрати працездатності пацієнта. Він погано дихає, в нього багато виділення слизу із носа, він починає чхати, розвивається запалення нижніх дихальних шляхів, кашель, бронхіти. От перед цим ми з вами говорили, що дихання носом, воно є правильне. Часто ми зимою в холоди чуємо, що рекомендують все ж таки дихати носом зимою. Чи залежно це від пори? Чи залежить? Чи потрібно акцентувати, особливу увагу приділяти цьому саме в цю пору? Ну, зимою чому акцентують, що важливо? Тому що якщо ми дихаємо ротом зимою, то повітря не зігрівається і не зволожується. Відразу холодним потрапляє на нижні дихальні шляхи, розвиває запалення слизової глотки, трахеїти розвиваються, бронхіти, ларингіти розвиваються. Тому, звичайно, не можна так розділяти, що потрібно там, можна дихати літом ротом, а так. Взагалі, правильно, фізіологічно завжди дихати носом. Але важливо дихати особливо носом зимою, тому що повітря є холодним. Хотів також запитати про причини виникнення запальних процесів. Ну, от причини, сама перша причина – це має попасти якийсь реагент, який спричинює запалення. Найчастіше це віруси, грип, простуда, переохолодження, бактерійні якісь інфекції. Це інфекції, такі дитячі інфекційні хвороби можуть бути так само. От. Але важливим є то, що чи є прохідність порожнині носа. Тому що сама слизова порожнини носа, вона має такий вічистий епітелій. І ці віки, вони постійно рухаються. І рухаються вони, до речі, в бік носоглотки. Бо якби вони рухалися в бік зовнішнього носа, то ми би все ходили, і нас би капало з носа. І приблизно до 2,5-3 літрів виробляється цього слизу за добу. І цей весь слиз, віки, вони відштовхують порожнину носоглотки. Крім того, є інший епітелій, це бокаловидні клітини, які виробляють певний слиз. І вони виробляють постійно. Так от ці віки, вони цей слиз постійно рухають. І це називається мукоцелярний транспорт. І от коли цей мукоцелярний транспорт порушується, а він може порушуватися за рахунок дії вірусів, за рахунок дії бактерій, за рахунок набрюху, за рахунок того, що є викривлення носової переділки, за рахунок наявності поліпів, за рахунок того, що є алергічний якийсь компонент. І от коли цей транспорт мукоцелярний порушується, порушується вивід із
при носових пазух, от тоді і розвиваються запальні процеси і в пазухах, і в порожненні носа. Про алергічні моменти, от алергічний риніт, розкажіть про його особливості, лікування, діагностика. Сьогодні ми помітили, що за останні 20 років, можливо, це пов'язано з навколишнім середовищем, можливо, з тим, що ми їмо, яку воду ми п'ємо. На сьогоднішній день дуже розвинутий алергічний риніт. Якщо раніше алергічний риніт ми констатували у дітей вже в віці після 5, то сьогодні є дітки, які навіть після 2 років вже мають прояви алергічного риніту. Алергічний риніт так само пов'язаний з подразненням слизової порожнини носа певним алергеном. Алергени сьогодні можуть бути різні. Алерген може бути, як який знаходиться в їжі. І алергени найчастіше через порожнину носа – це алергени, які знаходяться в повітрі. Це можуть бути цвітіння трав, це можуть бути цвітіння певних дерев. Особливо треба звернути увагу на такий алерген, який є самим великим алергеном в усьому світі – це амброзія. Амброзія, трошки скажу про амброзію. Амброзія цвіте приблизно з другої половини серпня до другої половини листопада. Це досить великий період. Вона розносить своє цвітіння вітром і так далі. Це рослина, яка росте всюди, для неї немає ніяких перешкод. От, і особливо сьогодні ця рослина цвіте в околицях всього міста, в дворах. І якщо раніше цю рослину прибирали, то сьогодні її ніхто не прибирає. І, на жаль, те, що її сьогодні ніхто не прибирає і не займається прибиранням цієї рослини, пилок цієї рослини розповсюджується всюди. Чим сухіша погода на вулиці, тим більше цього пилка осідає абсолютно всюди. І, наприклад, цього року ми спостерігали алергію на амброзію навіть у тих пацієнтів, в яких вона може бути, не бути і 2-3 роки. Тобто, чим сухіше, чим довший період цвітіння, чим більше цього пилка, тим реагують пацієнти на цю амброзію. Як реагують? Що відбувається? Попадає алерген, відбувається відразу набрік слизової, вона реагує, виробляє велику кількість світлого слизу, чхання, може бути сльозотеча, і відразу утруднюється носове дихання. Самий перший симптом, який характерний для алергічних ринітів, це чхання, зуд, тобто може почісуватися слизова як в порожненні рота, так і носа, велика кількість слизу і закладеність носа. Пацієнт абсолютно не може дихати носом. Можуть розвиватися сухий кашель, це вже пізніше, але це така основна симптоматика. Алергія сьогодні є як у дітей, так і у дорослих. Сьогодні ми її спостерігаємо набагато більше. І навіть деколи ми думаємо, що це нежить або це риніт, а коли дообстежуємо певним чином пацієнтів, розуміємо, що це алергічний риніт. Чи лікується він взагалі? Для того, щоб лікувати алергічний риніт, потрібно точно знати, який алерген. Для цього на сьогоднішній день є абсолютно великий арсенал алергодіагностики. Вона є як шкірна алергодіагностика, так і за допомогою сироватки крові. І ми сьогодні маємо велику кількість діагностики. Діагностуємо. Діагностує це алерголог, тому от алерголог дуже щільно співпрацює з алергологом, особливо, коли у пацієнта алергічний риніт. Тому що, звичайно, симптоматика веде пацієнта до отоларинголога, коли він дивиться пацієнта, збирає в нього анамнез, розуміє, що це більш алергічний процес і направляє до алерголога. Алергологи досліджують сьогодні алергени, вони можуть їх точно визначити, і дуже добре, що сьогодні є поняття імунізації. Тобто сьогодні може алерголог імунізувати, тобто дати захист. На протязі 2-3 років певну імунізацію робить пацієнту, і набагато легше він реагує на цей алерген. Це можуть бути краплі, пити їх можна, це можуть бути таблеточки, але це те, що може допомогти сьогодні пацієнту.
Все ж таки, шляхи вирішення є. Сьогодні, да, раніше, якщо цього не було, ми тільки симптоматичну терапію давали пацієнту, гормональну терапію, то сьогодні, якщо пацієнт візьметься за це і буде співпрацювати з алергологом, він може від алергії мати меншу шкоду. Ще про одне захворювання носа хотів вас запитати. Викривлення носової переділки. Які є причини і що це взагалі таке? Да, дуже розповсюджене захворювання. І я вам хочу сказати, що якщо дивитися пацієнтів, то у 90% пацієнтів є викривлення носової переділки. Тільки воно має різну величину цієї викривлення. Викривлення носової переділки може бути вродженим, може бути набутим. Набутим, коли діти падають в дитинстві, коли займаються певним видом спорту, коли будь-яка травма відбувається і травмується носова переділка. Звертаємо увагу на таку носову переділку, яка дійсно не дає носове дихання. Тому що якщо це незначне викривлення, якщо це викривлення, яке не приводить до утруднення носового дихання, не приводить до розвитку синуїтів, риносинуситів, у хворого абсолютно все добре, тільки коли якийсь нежить трошки щось може бути, то тоді такі носові переділки ми залишаємо. Але якщо у пацієнта є постійно утруднене носове дихання, він вночі дихає ротом, в нього виникають при простудах запалення при носових пазух, виникає постійний кашель, може бути і зниження нюху, то таких пацієнтів, звичайно, ми стимулюємо до оперативного втручання. Чому? Тому що чим далі, тим ці синуїти можуть перейти в хронічні, і пацієнт, котрий не дихає носом, він потім має постійні захворювання нижніх дихальних шляхів. Чи може це викривлення призвести до ускладнення дихання, як ви казали, воно призводить. А до чого призводить ускладнення дихання? Можливо, це погіршення слуху, можливо, ще якісь проблеми? Так, ми минулий раз з вами говорили про порушення слуху у дітей із поганого носового дихання. У дорослих так само. Якщо носове дихання утруднене і вічко слухових труб закривається чи поліпами, чи запаленою слизовою, чи певною кількістю виділень, які є в носі, то так само барабанна перетинка втягується, виникає тубо-тимпаніт, закладає вухо, приєднує інфекція, може виникнути гострий середній отит. Так само пов'язаний з порушенням носового дихання. У пацієнтів з викривленою носовою переділкою на боці викривлення дуже часто є закладення вуха, особливо при зміні тиску, особливо при перельотах, особливо коли пацієнти дуже люблять дайвінгом сьогодні займатися. Угу. Да? Це дуже важливо, щоб носове дихання було добре. І коли не спрацьовує барабанна перетинка, в період дайвінгу навіть виникає кровотеча із вуха. Тобто, якщо пацієнт не звернувся до отоларинголога і пішов на дайвінг без консультації, може бути якась проблема. Це теж пов'язано з тим, що утруднене носове дихання на якійсь половині носа. Угу. Щодо викривлення носової переділки, чи складне от лікування саме мається на увазі хірургічне втручання, і чи можуть в медичному центрі Діамат допомогти людині? Звичайно, коли потрібно оперативне втручання, ми його пропонуємо. Сьогодні оперативне втручання ми проводимо ендоскопічно і проводимо його щадним методом. Чому? Тому що в порожнині носа, крім носової переділки, є носові раковини, і порожнина носа має певний вхід. Він є і вузький, і широкий в певних місцях. Тобто порожнина носа має певну анатомічну будову, яка пов'язана з тим, як вдихається повітря і як видихається. Тому що вдихається повітря по середньому носовому ходу, а видихається по нижньому. І оцей механізм вдиху і видиху, він є специфічним. І тому оперувати носову переділку треба дуже щадним методом. Тобто не широко забирати все і давати широкий ніс, тому що широкий ніс, він не дихає. Дихає ніс, який має певні вузькі порожнини. І ендоскопічно ми оперуємо, видаляємо тільки викривлену частину і залишаємо, стараємося залишати анатомічну порожнину так, як вона має бути, і щоб фізіологія не страждала порожнини носа. Повернемося до запалення при носових пазух. Як їх розпізнати людині?
Якщо був нежить чи була вірусна інфекція, звичайно, завжди тоді є виділення з носа, буває утруднене носове дихання. Але якщо нежить, простуда, вірусна інфекція вже продовжується більше 10 днів, якщо ніс закладений, починається виділення певного кольору, може бути головний біль, біль в області очниці, біль в області щоки, важкість в голові, втрата нюху, кашель, особливо зранку, коли пацієнт встає, а вночі затікають ці виділення, тоді, звичайно, потрібно звернути на це увагу. Тобто, якщо нежить протікає до 7-10 днів і потім відновлюється носове дихання, немає ніякої симптоматики, це добре. Але якщо після 10 днів все усугубляється, тобто з'являється головний біль, закладеність носа, виділення, кашель, втрата нюху, біль в області голови, тоді обов'язково потрібно звернутися. А які от методи обстеження, діагностики є сучасні при захворювання носа та пазух? Ну, сьогодні в нас є дуже великий арсенал, і сьогодні ми можемо діагностувати абсолютно любу патологію в порожнині носа і при носових пазух. Ну, перш за все, це ендоскопічний огляд порожнини носа, носоглотки, огляд входу носових пазух, тобто ми оглядаємо вивідні отвори пазухи, чи вони прохідні, чи нема там якоїсь патології, і чи нема, якщо ми бачимо виділення гнійні із вивідних отворів, ми розуміємо, що це гнійні процеси при носових пазух. Слідуючи, це, звичайно, наш старий і любимий метод – це рентгенологічний метод. Ми його дуже часто користуємо, тому що це перше, що нас може наштовхнути на підозру гаймориту чи фронтиту у пацієнта. Ну і слідуюча методика, яку ми дуже часто сьогодні користуємо – це комп'ютерна томографія при носових пазух. Це пошаровий такий певний рентген, через певну кількість міліметрів, де ми бачимо не тільки є запалення чи ні, ми бачимо анатомічно, що заважає, що є в пазусі, і ми бачимо обзорність пазухи як спереді, як ззаді, як зверху, тобто абсолютно всю анатомічну будову. Це комп'ютерна томографія, і деколи ми, звичайно, прибігаємо і до магнітно-ядерного резонансу. Так само і для цього в нас є всі умови в діаметі. І обладнання. Да. Щодо гайморита, згадали ми з вами в декількох словах. Одонтогенний гайморит, який це? Розкажіть про нього. Чи небезпечно взагалі для людей? Якщо в разі ігнорування, можливо? Да, взагалі сьогодні гайморит є дуже розвинутим, і він є на слуху. І люди це знають, да, і кажуть, от в мене гайморит. Ну, гайморит – це запалення тільки верхньощелепової пазухи. Ми говорили, може бути і фронтит, може бути і етмоїдіт, і може бути сфеноїдіт. Так от, найчастіше гайморит розвивається після простудних, вірусних, грипозних захворювань, і він частіше є двобічним. А от коли пацієнт приходить до нас і ми діагностуємо рентгенологічно однобічний процес, от тоді ми починаємо його розпитувати про стан його зубів. Тому що верхня щелепа і 5, 6 і 7 зуби верхньої щелепи, вони дуже щільно примикають до нижньої стінки гайморової пазухи. Буває анатомічно, що корені цих зубів знаходяться в самій пазусі. І тому запалення коренів або пульпіти, да, от запалення цих зубів, може контактно передати запалення в порожнину пазухи. Це перший шлях. Гематогенно може передатися. Друге, що сьогодні надзвичайно розвинута стоматологія. І при пломбіровці каналів, коли ці канали заходять глибоко в порожнину пазухи і стоматолог відбувається пломбіровка, відбувається так, що він може зайти в порожнину пазухи, і пломбіровочний матеріал зайде в порожнину пазухи. І там залишиться вже. Це друге може бути. Тобто при стоматологічних втручаннях може бути, а також може бути при запаленні коренів зубів. Тоді інфекція передається. Якщо це попадає стоматологічний матеріал, він там може бути роками. І тільки при якійсь інфекції важкій, пацієнт може звернутися з гайморитом, і ми рентгенологічно знаходимо стороннє тіло.
Якщо ж це запальний процес коренів зубів і передається інфекція гнійна, то це тоді буде типовий одонтогенний гнійний гайморит. Чим він характерний? Він характерний тим, що пацієнт може відчувати неприємний запах. І частіше буває так, що пацієнт приходить і каже: я відчуваю в носі якийсь неприємний запах, тому що ці одонтогенні гайморити, вони є гнійними і вони мають специфічний такий запах. Це може бути одностороннє зниження нюху на тій стороні, утруднене носове дихання і головний біль. От такі одонтогенні гайморити, звичайно, ми лікуємо разом із стоматологом. Стоматолог лікує зуб, а ми опорожняємо пазуху від цього гаймориту. Тому частіше односторонні гайморити, треба звернути на це увагу, це можуть бути одонтогенні або пов'язані з запаленням зубів. Угу. А як взагалі от зараз лікуються гайморити? Пам'ятаю, у мене ще колись в дитинстві далеко було, вигрівали, ставили такі, не знаю, як вони правильно звуться. Сольові мішечки? Напевно так, і вигрівали. Наскільки от медицина пішла вперед і наскільки, можна сказати, кращими стали методи лікування? Ну, сьогодні, звичайно, ми не рекомендуємо пацієнтам вигрівати гайморит. Більше використовуються інгаляційні методи, тубус, кварц. От. Але все вирішує лікар. Якщо це гострий риносиносит, який пов'язаний тільки із запаленням слизової, і це тільки набряк, це одне лікування. Але якщо лікар діагностує і розуміє, що пазуха заповнена гноєм, і у пацієнта є певна симптоматика, і висока температура, і інтоксикаційні симптоми, то тоді, звичайно, цю пазуху опорожняємо. Тут уже нема вибору. Угу. А при яких симптомах обов'язково потрібно звертатися людям от до отоларинголога, до вас? Ну, звичайно, пацієнт має звернути увагу на те, що він тиждень, два, три, місяць, три не дихає носом. Що він просипається вночі від того, що ніс не дихає, що дихає ротом. Якщо з'являються постійні, от каже пацієнт, мені постійно потрібно мати платок. Якщо постійно є виділення з носа, якщо з'являється якісь кровоточиві виділення з носа, якщо є головний біль, який не пов'язаний ні з зміною погоди, ні з тиском, якщо є важкість в голові, якщо хворий відмічає втрату нюху, особливо це буває після грипозних процесів, якщо відмічає закладеність вуха, періодичний біль у вусі, от тоді з такими симптомами, звичайно, потрібно звернутися до отоларинголога. Що в мене питання виникло в ході розмови. Про платок ви казали, от також побутує десь така думка, що не варто їх використовувати, адже от краще одноразові серветки, тому що там бактерії, інфекції залишаються ну, там. Ну, це правильно, це дійсно правильно. От, і варто їх тепер, цих серветок є багато, вони продаються і недорогі, і можна їх викинути, тому що в них залишається інфекція. Ви абсолютно праві. А ці платочки, їх ми так часто не стираємо, так? Тому краще використовувати одноразові і правильно сікати ніс. Одну половину закрити, другу сікати, другу закрити, другу сікати. Тобто ще й правильна методика має правильна бути. Правильна методика, так. Да. І про профілактику захворювання носа і приносових пазух наостанок. Профілактика. Звичайно, насамперед, для того, щоб уникнути запалення приносових пазух і носа, потрібно правильно лікувати простудні захворювання, вірусні, грипозні. Тобто не ходити на роботу, коли тільки з'явився нежить, а вилежати ці 3-4 дні, зігріваючі процедури використовувати, багато пити чаю і вилежати. Якщо перші 3-4 дні, як тільки з'явилися ознаки гострого нежиттю, вилежати і бути вдома, тоді це не переросте в якийсь гострий риносиносит або запалення приносових пазух. Це перша профілактика. Тобто не ходити на роботу хворим. Коли людина хвора, вона має вилікуватися. Тому що якщо ми думаємо, що це банальний нежить, і це банальний насморк, і високої температури немає, і я походжу на роботу, то це може потім перейти в гайморит, фронтит, в бронхіт, в пневмонію і так далі. А зачатком цього всього є банальний нежить. З цього все починається і потрібно не забувати про візит своєчасний до лікаря. Так.
Дякую вам за розмову. Нагадаю нашим глядачам, в гостях була Ірина Добружанська, лікар-отоларинголог медичного центру «Діамат». Говорили ми сьогодні про захворювання носа і приносових пазух у дорослих. Ще раз вам величезне спасибі. Зустрінемося з вами неодмінно в нашій студії. Прощаємося з гостем. Не перемикайтеся, залишайтеся разом з телеканалом «М-Студіо». We'll be right back.